надзвичайна подія. Близько 4-ї ранку в одному з домогосподарств, що на околиці села, стався потужний вибух. Як бачите, в результаті цього вибуху практично повністю розвалена будівля, це колишня літня кухня, автомобіль «Запорожець» викинуло з гаража і викинуло на кілька метрів. У самій хаті вибило вікна, вивалило двері, залишки шифера летіли навіть на сусідську хату. На місці події вже працювали вибухотехніки, працівники поліції, а також «Полтавагазу». В 15-й годині ми зателефонували Сергію Джулею. Начальник поліції повідомив, що вибухотехніки вже попрацювали на місці події. Вони виявили, що ні залишків боєприпасів, ні залишків вибухових речовин в зруйнованому будинку немає. Тобто основною версією залишається вибух природного газу.